Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт» в студії Олег Ендріксон. 4 медалі – такий здобуток криворізьких спортсменів на світовому чемпіонаті з військово-спортивного багатоборства. Подробиці у наступному сюжеті. Чемпіонат світу з військово-спортивного багатоборства проходив у Харкові і зібрав найкращих спортсменів у цьому виді спорту. Не послав задніх на цих змаганнях і наша національна збірна, виборовши у підсумку кілька призових місць. 4 з них у вихованців криворізької школи спортивного багатоборства. Воєнно-спортивне багатоборство включає в себе 2 дисципліни – це стрільба і всі стрільові поєдинки. А стрілялись ми хорошо в цей раз, немножечко не вийшло в рукопашці. Чуть-чуть попались неплохі суперники, тому у нас тільки серебряні і бронзові медалі. Сам граючий тренер Андрій Капітонов посів 2 місце. У Кирила Миняєленка – бронзова медаль, 2 срібла у Єлизавети Петрусенко. В кота, конечно, чуть-чуть не дотянуло, 2 место, а в кумите, в принципе, очень даже довольна, так как я первый раз участвовала на чемпионате мира, и приехать домой с таким результатом для меня было максимальный пока что результат на данный момент, но все еще впереди, будем стараться, чтобы уже приезжать с золотыми медалями. Наступні серйозні змагання на багатоборців тепер чекають весною. Перше з них – чемпіонат України, який теж планують провести у Харкові. Підійшли до завершення ігри першого кола чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд першої ліги. Зимовими чемпіонками стали криворізькі дівчата, які тепер готуватимуться до кубкових баталій. Криворізька жіноча команда з футзалу «Дюшано-Мородин Гірник» з «Лагода-2» закінчила перше коло чемпіонату у першій лізі на першому місці. І виборола право взяти участь у фінальній шістці, яка поведе боротьбу за путівку вже до вищої ліги. З 3 поєдинків наші дівчата були переконливішими у 2, поступившись лише в останній грі полтавчанкам. Перша гра нам вдалась... Скажем так, хоть и с дороги, но с легкостью обыграли мы команду из Харькова. Вторая игра была чуть-чуть сложнее, но мы все-таки добились победы во второй игре. Третья игра уже хотели на, скажем так, морально-волевых добить победу, но немножечко не сложилось, целиком полностью ошибка тренеров, скажем так. Но в целом выезд получился продуктивный. Серед тих, кого слід відзначити у нашій команді – Амінат Аслаханова, яка стала кращим бомбардиром. А також Ганна Величко і Катерина Редченка, які надійно зіграли у захисті. Сильна команда була з Києва, Харків були слабший суперник був, а Полтаву, я вважаю, ми просто недооцінили. Тобто, вроді як перші 2 ігри вони проіграли, ми на волні успіху першу, вторую і сильного суперника обіграли, але немного розслабились. И в тактическом плане неправильно понеслись в атаку, не надо было сыграть в обороне. То есть поберечь свои силы, у нас это в этот день была 2 игра. А так старались выполнять установки тренера. Попереду на дівчат чекає двобій у рамках Кубка України на стадії 1/8 фіналу. Ці ігри пройдуть у грудні, а фінальний турнір за участю 6 кращих команд першої ліги розпочнеться у лютому наступного року. В даний момент наша команда готовится к общей физической подготовке, к специальной физической подготовке, к технико-тактической подготовке. И мы сейчас хотим пригласить девочек с Днепра и с Одессы, чтобы сделать сборы. И хотим выступить как можно лучше. Тренерський штаб «Дюшано-Мородин» запрошує всіх дівчат та молодих жінок, які мріють про футбольну славу, спробувати свої сили у футзалі і приєднатися до команди. Тренування проходять щодня, окрім неділі, на стадіоні «Металург» 17-ї години. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. Зустрінемося наступного тижня. Вдалих вихідних!